перше, установіть у своєму телефоні чи комп'ютері меню української мови. Це дуже допомагає. Друге, у соцмережах спілкуйтеся українською. Це теж дуже корисно. Читайте та слухайте книжки українською. Це пасивна українська, але теж допомагає. Дивіться фільми з українським дубляжем, чи просто наші українські фільми. Ну і грайте у мовний пінг-понг. О. Що це за мовний пінг-понг? Для цього, до речі, цей посібник і допоможе. Я б хотів би зараз коротенько, швиденько зіграти з вами. Ви не заперечуєте? Друзі? Ми за. Навіть не домовлялися. А ну. Так, я роблю подачу, а російське слово кидаю, а ви відповідаєте українським. Це ви відбиваєте подачу. Отже, почнімо. Тема, населений пункт. Бесідка. Альтанка. Альтанка. Брусчатка. Бруківка. Правильно. Колокольня. Дзвіниця. Дзвіниця, правильно.